Доброго дня, панове. Я сьогодні спонтанно вирішила знову пофарбуватися, бо мені набридло бути двокольоровою. Типу, коли я тільки це зробила, було доволі прикольно. Але зараз я на це дивлюся, і я не знаю. Ну, типу, з інших боків. Коротше, я вирішила... Я нічого не вирішила. Я хочу перетворитися на один колір. Але при цьому мені подобається, от якщо я роблю хвостик, прибираю ці всі рожеві частини, мені подобається мій колір волосся. З іншого боку, оцей рожевий, якщо він буде повністю на моєму волоссі зверху донизу, я оцим от займаюся останній тиждень, напевно. В принципі, оцей рожевий мені здається мені до обличчя, як це сказати. Але при цьому я купила 20 різних кольорів. Я перебільшую дуже сильно, я купила один колір. Два кольори. Я купила коричневий, я думала, все, закінчую кар'єру з різнокольоровим волоссям, стаю знову свого кольору. Але потім я купила, думаю, блін, Inspiration, оцей чувак з Big Bang, чи як вони, чи Dragon, хто він, коротше, я імен та назв не знаю, але подивіться, яке в нього персикове, неймовірне волосся. Хочу таке. Але при цьому, я коли була в магазині, я купила собі Electric Mango. Він темніший, ніж мені треба, ніж я хочу. Я купила ще освітлювач. Ще я хочу зробити чолку. Я думаю, ну, експериментувати так вже наповну. Я не хочу робити собі повністю, типу, отаку повністю на всю голову рівну. Але може щось таке, типу, як воно англійською називається curtain bangs, тобто чолка, яка схожа на штори, яка посередині отак розвивається. О, виглядає, наче вогонь горить. Чи хвіст барсука якогось. Я сказала, що я спонтанно сьогодні вирішила це зробити, але я за 2 чи 3 дні вже, напевно, тому я зробила тест на алергію. І це вам нагадування теж, якщо будете вдома таким займатися, тест на алергію завжди проводьте. Що в мене тут за трикутник? В принципі, прикол, дивіться, тут додати ще один, і тут сонечко, і буде картина, яку я люблю малювати. Я купила собі, де він? Отакий освітлювач від Garnier. Кажуть, що тут без амонії, оцієї амонії, правильно. Та що котами пахне. Що робить? Ви бачили це? Ось цю частину мені треба спочатку пофарбувати до коренів. А потім цю частину, тому що вона швидше візьметься. Я думаю, якщо візьметься взагалі. Ну тут в мене перемішано ще. Доведеться бути з волосиною отак перед обличчям. Я, до речі, хотіла зробити це не сама. Я ходила в перукарню, в яку я ходила минулого року. Я ходила на консультацію, щоб мені сказали, скільки буду коштувати перефарбувати мене. Вони сказали, що це буде дуже тяжка робота, бо в мене тут намішано на голові возна що. Типу, треба буде рази 4 до них прийти, для того, щоб це перетворилося у щось людське. Але коштувало б це мені 200 фунтів десь приблизно. Тобто, може, навіть ще більше. Щось воно взагалі не фарбує, є таке? Слухайте, знаєте, що мені здається? Що я купила якийсь не той висвітлювач знову. В мене вже колись таке було. Там написано було, що воно висвітлює, але воно висвітлює тільки вже світлі частини волосся. У мене є враження, що без амонії воно не пофарбує. Ще кажуть, от, до речі, типу, залиште на 30 хвилин. На 30 хвилин з моменту, коли я почала це наносити, чи 30 хвилин з моменту, як я закінчила. Тому що з лівої частини голови та з правої частини голови 30 хвилин будуть дуже різні. Перше за 3 роки, до речі, я зрозуміла, що скучила за довгим волоссям. Напевно, вже не буду його відстригати. Але це я так кажу, поки не почало палити сонце. І я знову не відчула себе в шубі 30 градусів. Мене всі питали, коли я відстригла собі, типу, що ти сумуєш, що ти сумуєш? Буквально одразу. Ось вам відповідь. Але при цьому я жодного разу не пожалкувала, що я їх відрізала. Мені дуже подобається і подобалось з коротким волоссям. Так, тепер я це залишу десь на 20 хвилин, а після цього прокрашу коріння і оці мої світлі частини рижі. Що ще трапилось вперше за 3 роки тут? Я знайшла собі друзів, ну як друзів, знайомих. Мені так смішно і може навіть ніяково читати було коментарі, коли всі писали, типу, вона живе в Англії, вона спілкує, та в неї друзі англічані. Типу, люди завжди думали, що я тут живу дуже соціально активним життям. Що тут, що в мене є друзі, що в мене є знайомі, що я кудись ходжу, там все інше. Тепер так.
Я записалася на курси японської, пам'ятаєте, може я розповідала вам якось, що я записалася на курси і їх відмінили. І я думала, що там 9 місяців, тому я чекала наступного року для того, щоб знову подати заявку. Подала і знову ж таки думала, що це на 9 місяців. Думаю, вау, так дешево, 150 фунтів тільки за, ну, за майже рік зайнять. Виявилось, що це 9 тижнів всього, тобто я могла ще раз податися на той самий курс, ще в минулому році, але, ну, вже як що маємо, то маємо. І ось там я познайомилася з деякими людьми, ну, як з деякими, наша група, там 9 плюс-мінус людей. Але прикольно, ми з ними інколи ходимо в японські ресторани, спробувати там суші, ходимо, ось на, мене запросили на клаймбінг, оцей, на постійні повзати. Я з дитинства дуже-дуже сильно хотіла це спробувати, потім я побачила, наскільки це високо, і передумала, але є такий клаймбінг, де низькі стіни, і там тебе навіть не прив'язують нічим, типу, ні до чого, і ти просто повзаєш собі знизу. Тепер мені треба виходити в люди, і треба презентабельно виглядати. Я раніше завжди казала, типу, я задню частину голови не бачу, тому там все, значить, красиво і гарно. Але тепер інші люди будуть бачити мою задню частину голови, і я не хочу ходити як леопард з плямами усюди. Може, зараз теж роблю краще, ще не зробить, може навіть зробить більше плям, але подивимось. Я, до речі, не сказала, що я коли хотіла, я ходила в цю в перукарню, коли я хотіла, щоб мене зробили платиновою блондинкою. Я хотіла спробувати оцей колір, знаєте, такий срібний з темним корінням. В мене такого ніколи не було, сама я такий перехід гарний не зроблю, тому я подумала, що краще довіритися професіоналам, але професіонали я попросила багато грошей, тому більше їм не довіряю. Жорстка пляма з'явилася одразу після того, як я сказала, що я не хочу виглядати плямисто. Мона оце все пофарбувати, будь ласка. Здається, я все ж таки буду фарбуватися в коричневий колір. Ну що ж, я вже з повною впевненістю можу заявити, що це провал. Нічого воно не висвітлило і не висвітлить. У нас, значить, наступна ситуація. Блін, позаду взагалі дуже темно. Ну що ж, я помила голову. Я ще сама нічого не бачила. Зараз буду відкривати розпаковка. О, Боже мій. Зате отут вибілилось «Будь здоровий». Отут, оці боки, які я завжди пропускаю, вони чорні в мене залишаються. Зараз, блін, як Драко Малфой. Добре, повернемося до цього завтра, коли це буде сухим. Я, значить, розказую, а камера моя вирішила видалити це відео. Коротше, кажу, жидка, дивіться, яка, як молоко якесь, я не знаю, що це за фарби такі. Раніше в мене завжди були як гелі. Я розказувала, значить, те, що, ну, бачите, як воно висвітлилось. Я по такий колір насправді залишила, якби тільки, ну, він би був у мене на голові. Все йде не так. Звісно. О Боже, да що, воно лється, жесть. Коротше, я змішала, значить, фарбу коричневу свою, я вам показувала вже, але ви цього не бачили. Та фарбу Electric Mango, для того, щоб воно було трошечки світліше, ніж просто чорний коричневий. Два бренди фарби кажуть, я зараз. Знаєте що, я, напевно, помовчу, поки я фарбуюсь, бо вона лється, як вода, я боюся, що мені в рота залетить. Вона така жидка, бо вона з пляшки повинна була литися. Так, значить, поки я чекаю, розкажу, що я зробила таки. Я змішала, значить, оцей електричний манго, який я планувала, ну, спочатку робити взагалі такий колір, з оцим коричневим. Але, ну так, трошечки, не те, що прям, типу, всі банки я змішала. Ух, чорніє на обличчі.
Взагалі кажуть, що не треба, ну, не можна, ну, те, що не можна, краще, не рекомендовано змішувати дві фарби від різних брендів. Одна в мене від L'Oréal, інша від Garnier. Ого, натерла. Але, я не знаю, мені закуртіло змішати. Все, чекаю ще. Чи хвилин 15, коротше, передзвоню вам, коли закінчиться. Все, я вийшла з душу. Ось тут виглядає доволі непогано. Але давайте подивимось, що у нас в інших частинах. О боже, я так давно не була такою темною. Я поки мила голову, зрозуміла, що я б хотіла якийсь прикольний колір, але більш за все мене задовбало те, що в мене завжди чорні корені. Я вчора дивилася свої старі відео, просто типу в студії, ну, переглядала самнейли, щоб подивитися, який колір мені подобається на собі більш за все. І тупо на кожному відео в мене отакі, отакі, отакі корні. І жодного разу там, здається, немає, окрім тих разів, де я фарбуюся сама, немає повної однокольорової голови. Нарешті вона одного кольору. Доволі прикольно, слухайте, все зафарбувалося і рівномірно, як взагалі. Мені казали, що мені чотири рази доведеться приходити в перукарню, щоб мене пофарбували в один, ну, ладно, я тоді просила платиновий блонд, звісно, а не коричневий. Але так, поки що я задоволена. Але подивимось, яке воно буде, коли висохне. Коротше, я забула зняти просто колір волосся сухим, одразу перейшла до відрізання чолки. Також мені не впадло було розмовляти, тому я вам все отак розкажу, покажу. Ще я трохи перехворіла, так що сорі за гундосіння. Так, от для початку ось вам картинки для референса. Якщо коротко, то виходить, я мрію виглядати як корейський айдол, але хлопчик. Я, значить, знайшла на ютубі відео, де показували, як відрізати таку чолку. Я чогось ще вирішила знімати це відео вертикально, не питайте. Отже, значить, в відео показувало, що треба виділити купу волосся спереду і потім розділити її ще на три частини. Тобто спочатку ми беремо ось цю середню частину та відрізаємо її приблизно до носа. Потім ми беремо ще частинку, другу частину, і відрізаємо її нижче, ніж наша перша, тобто десь до губ, і потім третя частина ще нижче, тобто у нас такий каскад виходить. І потім цей каскад треба перетворити на, як це сказати, щоб воно плавно переходило. Я, боже мій, у мене, по-перше, зараз, коли я це бачу, я бачу, наскільки в мене каскад, ну, тобто, частини занадто далеко одне від одного, так що дуже важко зробити плавний перехід. Окрім того, в мене волосся спереду було завите, і воно взагалі не виходило у мене правильно нічого зробити. Потім я вирішила це ось так вирівняти, і щось дуже сильно пішло не так. Я згадала, що я бачила TikTok, як показували, типу, як правильно завивати цю чолку, щоб вона прикольно так на боки клалася. І я там показано завивати її вверх і потім вбік. Я зробила тільки вверх. Коротше, я ще, я не знаю, скільки хвилин, 40 я, напевно, сиділа. Я думала, що в мене просто волосся відпаде спереду, бо я так сильно і багато використовувала гарячого цього утюжка. Я потім ще з ножицями носилася і підстригала ще більше і більше, і воно все мені було не так. Я думала завернути її так от кружком, щоб вона якось лежала. Коротше, що тільки я не робила. І ось мій фінальний результат. Я забула теж зняти відео нормально, тільки потім в кафе згадала. Ось вам трошки того, як воно виглядає. Наче непогано. Не зовсім те, що я хотіла, але поки залишу так, може потім колись перероблю більш нормально. Все, дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, наскільки це можливо. Побачимося в наступному відео. В коментарях приймаю тільки компліменти щодо зачіски нової. Тому все, бувайте.